ні-ні-ні-ні-ні-ні. Новорічний настрій, пілечко, сніжок. Літає. Стій, собако. Всім привіт, любі мої. Це відео, мої фаворити за 2023 рік, моя косметичка за цей рік, де я зібрала свої улюблені продукти. Але є один нюанс. Минулого року я ще не була б'юті-блогером. Якраз я тільки-тільки починала з цих відео, де я показувала свою косметичку, розпаковувала перший адвент, але в мене дійсно було дуже мало косметики. Рік був складним, косметики я нової майже не купляла. Цьогоріч є певні проблеми з цим. Почнемо з того, що в мене дійсно стало набагато більше косметики. І це не те, що я, знаєте, хизуюся якось, дійсно мені стільки, як людині, не потрібно. Тим більше в мене за характером є така особливість, я люблю починати один продукт і закінчувати. Тобто я отримую це задоволення не від безкінечної покупки оцих продуктів нових, а від того, що я один купила і один закінчила. І я від цього ловлю satisfaction. Щоб обрати мою улюблену косметику за рік, мені довелося перерити всі мої залежі косметики, а це типу декілька коробок з ними. Але врешті-решт я це змогла, я підготувала косметичку, тож поїхали. Будемо фарбуватися, буду вам розказувати про продукти, які мені найбільше сподобались впродовж цього року. Перша категорія в нас праймери. І я не те, щоб сильно дивилася моє минулорічне відео, тобто я не пам'ятаю, що там в мене за праймер, але точно мені здається, це було щось від Кіко. Цьогоріч це теж праймери від Кіко. Це Hydra Pro Matte. Це типу зволожуюча штука, яка має трошки матувати шкіру. Чесно, от з усією душею, я купила через те, що в тіктоці був на це гайп. І я вам показую це не через те, що це мій фаворит, а через те, що я взагалі не використовую бази під макіяж, а тут вирішила спробувати через тіктоки. Це єдине, що в мене є з цієї категорії. Ну, не єдине, ще те, що в мене лежало з оглядів, але тим я взагалі не користуюся. Воно мені нічого не робить, окрім того, що воно легесенько зволожує шкіру. Я не скажу, що в мене довше тримається макіяж, або шкіра якось більш матова, ніж зазвичай. Взагалі нічого не можу сказати про цей праймер. Я просто вирішила про нього розказати, тому що, можливо, ви теж, як я, хочете повестись на рекламу з тіктоку, з інстаграму. І не знаю, можливо, тільки мені воно не варте, але напишіть в коментарях, якщо ви використовували цю базу. В цілому базами я цього року майже не користувалася, виключно для оглядів якихось. Мені вистачає мого зволожуючого крему звичайного. Далі в нас тональні основи. Я вас здивую. Точніше, можливо, я вас не здивую, тому що минулого року теж, мені здається, було дві тональні основи на цій категорії. Я стабільно користуюся обома. По-перше, на кожен день в мене ось такий блюр від Lumine. Відтінок 0,5. Він дуже класно перекриває, дуже класно тушується. От більше за все мене підкоряє в ньому те, що він класно тушується, розташовується на шкірі, розподіляється дуже таким тонким. Поті, а можна відео зняти, будь ласка? Пліз. Я в неї квартиру орендую, в моєї кішки. І вона, мені здається, проти зйомок тут. Отже, він класно розташовується, він безпроблемний, він добре на мені лежить. Чесно, оцей тональник від Estée Lauder, про який я зараз вам розкажу, коштує приблизно 50 євро. Цей коштує, ну, набагато менше, я вже не пам'ятаю, близько 10. Вони обидва стійкі, обидва класно на мені розподіляються. Чому я користуюсь обома? Тому що цей мені більше подобається в якості підвечірній макіяж. Блюр я використовую на кожен день, бо в нього більш такий живий фініш, а він залишає шкіру не прям матовою, тут такою трошки розгладженою, але не прям, знаєте, такою перекритою. Мяу! Що мяу? Ля, що таке? Не хоче нам споті сьогодні давати знімати. Привіт. Скажи привіт. Так, поки моя кішка трошки заспокоїлася. Цей від Estée Lauder залишає такий більш матовий, пудровий фініш на шкірі. Мені подобається він під такі більш агресивні, драматичні макіяжі. Я буду наносити цей тональний засіб Lumine Blur. Просто тому, що кожен день я використовую саме його, а не Estée Lauder. Що за звуки? Якщо хочете макіяж з Estée Lauder, типу щось вечірнє, напишіть мені. Мені подобається щось такою хвилькою його наносити, цей тональний крем. І от я розподіляю його просто спонжиком. Дуже легко розподіляється. До речі, в нього дивний аромат. Що в Estée Lauder, що ось оцього. В них, знаєте, такий трошки спиртяжний, дивний аромат. Тобто вони пахнуть неприємно на мій смак, обидва. Напишіть, який цього року у вас був улюблений тональний засіб. Давайте взагалі домовимося, що ви будете писати мені в коментарях, які у вас були цього року найулюбленіші засоби для макіяжу. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що в мене є певна тенденція, деякі продукти в мене залишилися ще з минулого року. Якщо хочете, передивіться моє відео, де я розповідаю про свою косметичку за 2020-й.
За 2022 рік поставила вас трошки ближче. Як бачите, фініш не матовий. Він такий більше сатиновий. Проте класно перекрила тональна основа. Мені, коротше, подобається цей тональний. Він мені комфортний на шкірі. Я, певно, куплю ще один такий. Він скоро вже, певно, закінчиться. Сорі, я так поспішаю. Я не знаю, навіщо. Сумно це казати. Але в категорії консилери в мене цього року немає жодного. Не в сенсі, що я не користувалася консилерами. Звісно, я ними користувалася. Але жоден консилер цього року мене взагалі не вразив настільки, щоб я його прям виділила. Наприклад, зараз я користуюся ось цим консилером від Too Faced Born This Way. Купила я його в Sephora виключно через те, що в мене по старій пам'яті мені здавалося, що це якийсь класний консилер, бо я дивилася YouTube багато років тому, б'юті різних блогерів, вони всі хвалили цей бренд, цей консилер. Можливо, це був не саме цей консилер, але з цієї серії. І я купила, тому що, спробую. І, коротше, що я можу сказати? Жоден консилер мене прям не вразив достатньо сильно, щоб я могла щось виділити. Що бюджетні, мені подобаються від Essence, від Pastel, від Maybelline Fit Me хороший. Що з дорогого сегменту? Я пробувала Dior, я пробувала також Estee Lauder, Too Faced тут є в мене. Жоден з них мене не вражає настільки сильно, щоб я щось могла сказати особливе. А от про контурінг мені є що сказати. Я довго обирала між двома красеннями від Charlotte Tilbury і від Fenty Beauty. Все ж від Charlotte Tilbury мені подобається трошечки більше. Ці два рідких контурінга я купувала в Sephora обидва. Я не буду виділяти цей на перше місце, але він достойний. Мені подобається цей контурінг від Fenty Beauty. Він добре розташовується. У мене найсвітліший колір Amber. Приємний такий, не дуже темний, дуже сірий. Але я таке люблю. Єдине що, дівчата, несподіваний нюанс. До нього прилипає якесь волосся. От я на світло його зараз спробую вам показати. Можливо, ви побачите, на ньому залишаються такі крихти чогось, волоссячко якесь, певно, з пензликів прилипає. І його вже звідти не вивести. Тобто я намагалася пальцями це все збирати, але я таким чином втрачаю купу продукту. Це причому ніяк не заважає ним користуватися, але мені просто візуально не сильно приємно, що там якесь волосся підмішане. Він в мене от майже на рівних з Шарлоттою. Але поясню зараз, чому Шарлотта в мене все ж на першому місці. Цей контуринг, по-перше, мені більше подобається за відтінком. Хоча на перший погляд він тепліший і агресивніший. Він розташовується в такий напівбронзер, напівконтуринг. І мені подобається це тим, що мені не потрібно наносити ще рідкий бронзер. Я одним продуктом вбиваю двох зайців. У мене найсвітліший відтінок цього контурингу. І він в цілому на мені ідеально сидить. Тобто я б не брала темніший. Якщо ви бачите, він дає таку ідеальну тінь. Я ж нормально розташувала, то я тут балакаю щось, а там може щось не те бути. Єдиний нюанс, враховуйте, по-перше, він щось швидко закінчується. От дивіться, скільки в мене вже зжата упаковочка, а я дуже рідко користуюся рідким контурингом. Лише останні там тижні я підсіла на нього, але все одно його використовую там в одному з п'яти макіяжів. По-друге, якщо ви нанесли, припустимо, ось таку цяточку і почекали там ля-ля-ля, я побалакую з подружкою 2 хвилини. І все. Це хана. Ви програли цю битву. Тому що він потім не розташується, він залипає, висихає дуже швидко, ним потрібно працювати. От ви поставили цяточку і одразу розтушували. А ще мені ним зручно робити собі невеличкий контурінг носу. Я ось цією пуховочкою, вона мені теж подобається, я не знаю, в чому секрет, але вона прикольна. Просто іду від початку брів вниз по носику, так само з іншого боку. І таким чином мені вдається трошки звузити свій носик. Боже, мене чекає в 20... Що це в нас? Четвертий, боже мій, господи, 24-й рік. У 2024 році мене очікує операція на ніс. Я нарешті припиню розмовляти, як зараз, наприклад, в ніс. Якщо ви чуєте це, sorry. Ну і трошки зміню його форму заодно. Вже підсох трошки, господи, не встигла. Що стосується рідких рум'ян. Ох, як я люблю рум'яна в цілому. Як я люблю рідкі рум'яна. Зараз на подіумі мої улюблені красені. Всі три продукти просто нереально люблю. Певно, я розпочну з цього мультитаскеру від Юніко. Мені вже навіть писали, що ти занадто багато.
багато розказуєш про цей мультитаскер, тобі певно заплатили. Ви знаєте, в мене колись була співпраця з цим брендом, це український бренд Unico. Я дійсно з ними працювала і таким чином я познайомилася з цим брендом. Але от чесно, по-перше, я ось ці рум'яна купувала вже за свої кошти. Коли я робила відео «Вся моя косметика», до речі, можете потім подивитися, якщо вам нудно. Я вже розказувала, що в мене були ці рум'яна, і в них закінчився термін придатності, я вирішила купити нові. Врешті-решт я купила ще одні нові в такому ж відтінку, як в мене був, тому що це мій ідеальний відтінок рум'ян. Можливо, ви скажете інакше, можливо, на чиюсь думку мені пасує більше інший колір. Я вас розумію, у всіх різні смаки. Але особисто мені цей продукт, ну я за ним прям сумувала. Я реально довго думала купувати, не купувати. В мене і так занадто багато косметики. Навіщо я буду повторювати якийсь продукт, якщо я не закінчила ще попередні? Я не втрималася. Я взяла ось цей відтінку оргазм і взагалі не шкодую, тому що пахне кокосиком, пахне. Він, по-перше, мультифункціональний, він і для щічок, і для очей, я його і на губи трошечки наношу, не завжди мені подобається його прям рожевий колір на губах, але іноді є настрій. Але мені на щічки, я не знаю, якийсь ідеальний для мене колір. Так само мені подобаються рум'яна від Селени Гомес, але вони теж мені для, як я не завжди наношу мультитаскер на губи, такий занадто рожевий, от не завжди мені подобається ось цей колір на собі. Це колір Encourage. Він дуже красивий, глибокий колір. Мені подобається їх формула, вони дуже пігментовані, і теж їх можна наносити і на очі, і на щічки, і на губи. Я, певно, в рівній ступені люблю і ті, але більше мені рука тягнеться саме до мультитаскеру від Unico. І знову ж від Unico продукт, який мені, оцей мені присилали. Я пам'ятаю, що коли в них вийшли ось ці рум'яна хайлайтер, вони мені їх прислали. Я довго ними не користувалася, а потім якось в мене потягнуло руця і, о боже мій. Так не треба робити, до речі, з косметикою. Ви туди наганяєте повітря, а потім все швидше псується. Тьотя просто, ви знаєте. Це працює як хайлайтер і рум'яна в одному флаконі. І я не люблю прям рідкі хайлайтери, тому що вони для мене за яскраві. В мене і так жирна шкіра. Якщо занадто яскраві хайлайтери наносити, в мене буде підкреслено ще більше ось цей себум, ця ріка себуму на обличчі. Але коли я роблю це в якості напіврум'ян, напівхайлайтеру, виглядає тендітно, лагідно. Ніжно. Зараз покажу. По-перше, я наберу рум'яна від Unico, набираю я їх пензликом. Раніше я це робила спонжиком. Бренд мені написав: тьотя, не треба так робити. Остановітесь! Тому що спонжик вологий, ці рум'яна, як я зрозуміла, в них там якісь натуральні інгредієнти, і якщо туди водичку додавати, вони швидше псуються. З тих пір я наношу виключно пензликом, але я скажу чесно, мені швидше і зручніше було спонжиком. Я ще звикаю до пензлика, насправді мені трошки прикро, що не можна туди лазити спонжиком вологим. Я спробую вам показати відтінок, щоб ви побачили, як він на мені, і персонально я от обожнюю саме такі відтінки рум'ян на собі, рожеві, такі навіть трошки бейбі рожеві, не занадто темні. О, я бачите, що придумала відображувати вам світло. Боже, тьотя геній. Нанесу пальчиком також цей мультитаскер на губи, трошки просто вам показати, як це може виглядати. Мені здається, це типу зручна система, коли в тебе один продукт багато функцій виконує, хоча насправді ви можете будь-яку помаду так само використовувати, як рум'яна. Вам ніхто не заборонить. Не обов'язково для цього саме мультитаскер купувати. Треба трошечки збовтати ось цей що це? Bio Highlighter Blush. До речі, в них такі назви, типу фетиш, оргазм, окей? І тепер я просто ставлю таку крапельку і розташовую спонжиком. Як бачите, він дає багато сяйва і в нього є трошки рожевий пігмент. Я бачила, що дівчата з сухою шкірою використовували цей хайлайтер навіть просто як самостійні рум'яна, тому що в них дійсно є пігмент. Я просто в такій кількості не можу собі дозволити наносити сяючі продукти, щоб було достатньо пігменту мені як рум'яни. Роки минають, нічого не міняється. Вже, я не знаю, четвертий-п'ятий рік, я використовую ці спреї, щоб робити собі фейкове ластовиння. Можливо, це вже не модно. Можливо, я вже не в тренді. Мені все одно. Я як робила ластовиння, так і буду його робити, тому що мені подобається. Єдине, в мене тут ціла система. Наша задача не засрати собі одяг цими спреями. Як тільки крапелька цього спрею потрапить на ваш одяг, особливо на білий, все, ви
програли цю битву. І випрати це потім, ну, я не знаю, в мене не вдалося відібрати жодної речі від цих крапель. Якщо там вже була хоч одна цяточка, все, вона там назавжди. В мене так зіпсувалася улюблена футболка, я досі про це шкодую. Тому вам обов'язково потрібно щось накривати на себе. Я для цього беру зазвичай рушники, просто таким чином накриваю. Єдине, що, певно, якщо я заляпаю ці рукава, я буду плакати півночі, щоб ви знали. Мені так подобається, я так люблю це все, знаєте, драматичні, такі речі, щоб вони були ефектні. Я використовую відтінок руси, тому що в теорії взимку в мене має бути не яскраве листовиння, природньо воно не яскраве взимку, ніби у людей, яких воно реально є. Боже, як страшно заляпатись. Я їх завжди трошки підростушовую пальчиком, щоб не було так інтенсивно. І ще мені подобається на цьому етапі фіксувати спрей. А що з голосом? Мені подобається використовувати... Я втратила думку через свій спів. А я використовую фіксуючий спрей. Це фіксуючий міст від Селени Гомес. Взагалі не ідеальний варіант на мою жирну шкіру, тому що він трошки зволожуючий. В ньому є якийсь відсоток олії. Але who cares? Я так хотіла оцей спрей, його всі дівчата в інстаграмі використовували в своїх б'юті-відео, що я не могла зупинити себе. Мій найулюбленіший крок у макіяжі – це коли я фіксую, вбиваю увесь свій макіяж тонну пудри. Через те, що в мене знову жирна шкіра, це обов'язковий крок. І моєю безперечною улюбленицею була ось ця пудра від Fenty Beauty у відтінку Butter, масло. Вона чудова. В комбінації з оцим спонжиком я відчуваю себе американською б'юті-блогершою. Набираю велику кількість, мені пофіг, що зараз 2024 і ніхто вже не робить бейкінг. Мені дуже подобається робити оцей типу бейкінг, вбивати пудру в своє обличчя. Вона дуже класно фіксує макіяж, вона дуже класно робить такий заблюрений ефект. Особливо для зйомок класно, для життя я менше використовую, чесно вам скажу, не так як зараз. Для життя я взагалі використовую пухнастий пензлик. Але от коли мені треба зняти відео, обожнюю. Припудрюю брови. Обов'язково це мій новий лайфхак, щоб олівець краще малював. Я впевнена, що на ринку зараз є і бюджетніші, і кращі пудри. Я просто купила ось цю. Мені зазвичай такої баночки вистачає дуже надовго, тому вже давно я користуюся цією пудрою і можу сказати, що от вона в моїй косметичці. Як я вже й сказала, брови я оформлюю олівцем. Нічого в цьому році мені не замінило ось цей олівець від Саєц. Хто як каже назву цього бренду? Хтось каже Це є. Хтось каже Саєх. Я кажу Сей є. Якийсь час тому я їм писала, просила подарувати мені ось цей тубус. В цьому тубусі в них купа олівців. Я таким чином познайомилася з їх олівцями для губ, але тоді, коли вони прислали мені цей тубус, я не зацінила їх продукти для брів. Я вам скажу чому, тому що вони мені прислали у відтінку блонд. У відтінку блонд мені особисто не сподобався олівець, тому що він був для мене за рижем. А потім я самостійно чомусь, не знаю чому, вирішила замовити відтінок Taub. Щоб ви зрозуміли, я настільки панікую, що він в мене закінчиться, що я вже замовила ще один, хоча він ще ого-го. Знову ж, український бренд, знову мені дуже подобається їх продукція, що для губ, ми до цього ще дійдемо, що для брів. Я багато років використовувала тільки олівець від Kiko у дереві, також у дереві і цей. Просто той був більш коричнево-рудим, а цей от прям... Як мені подобається його колір. Він такий сіро-блондинистий і залишає дуже натуральний фініш після себе. Тобто його дуже легко розташувати його ось цією рідною щіточкою. Для натуральних брів він мені прям супер. Якщо вам здається, що брови я намалювала нерівно, то я нагадую, що в мене все ще одна брівка моя, а інша від собаки сутулої. Праймер під тіні. Я сама в шоці. Мені він натрапив в адвент-календарі від Kiko, який ми з вами вже закінчуємо відкривати в моєму інстаграмі. Підписуйтеся там, якщо не хочете пропускати такі тусовки. Я не те, щоб сильно його використовую як праймер
підтіні. Я його використовую, тому що він прикольно блищить. Я навіть можу не фарбувати потім тінями свої повіки, а просто залишити його як хайлайтер. Тому що мені просто подобається, як він поблискує. Не знаю, чи будете ви це бачити, але в нього таке лагідне сяєво, перлинка така. Продуктів для очей в мене насправді не так багато, як я думала, улюблених. Є щось вічне. Є щось, з чим я буду роками. Це мій чоловік у світі макіяжу. Оця палетка від Beauty Bay яскрава, матова. Я не знаю, скільки треба фарбуватися, щоб її закінчити. В ній є все, що мені потрібно, коли в мене настрій зробити яскравий макіяж. Що тут скажеш? Це вона і коштує недорого, і тушується чудово. І якщо в мене є настрій зробити будь-яким кольором макіяж, то все є, вона зі мною назавжди. Я вам кажу, якщо я розіб'ю, не дай Боже, простити, що, господи, ні. Я куплю нову, таку саму, обов'язково. Також зі мною весь рік пройшла і залишилася улюбленицею ось ця палетка від Huda Beauty, Rose Quartz. Все ще одна з моїх улюблених, все ще через те, які тут блискітки. Вже бідне пакування стерлося, але з моєї душі не стерти. А є те, чим я вас задовбала. Це вже цілий мем, оця палетка, господи, я і в Телеграмі вже жартувала своєму, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і тут ще. Оця палетка від Ламель, я гадаю, по ній чудово видно, як я її люблю, як я постійно нею користуюся. Чесно, я не знаю, що я буду робити, коли вона закінчиться. Я ніде не можу знайти таку саму нову, мені здається, їх усюди розкупили. 402 відтінок палетки на кожен день, ідеально, тут всі нюдові відтінки, всі холодні. Я сьогодні нею буду теж робити макіяж, мені все одно. Також з улюбленців всі олівці від Ламель. Дійсно, я і у інших брендів знаходила класні олівці для очей, але рука тягнеться завжди саме до цих... до них. Чорний, базовий, коли мені хочеться просто промалювати якусь стрілочку, я беру саме його, або на слизову витягнути знову ж стрілочку, коротше, він універсальний для мене. Ну, про цих красенів ви вже все знаєте. Є дійсно достойні аналоги у Глембі, у Роб, але чомусь саме ці від Ламель підкорили мене, і я повторюю вже деякі з цих кольорів, і це вже другі олівці, мені здається, у жовтого і у рожевого. Якщо всі ці роки я обожнювала макіяж з яскравим куточком ока, то цього року їх замінили яскраві каяли на нижню повіку. Власне, такий макіяж я сьогодні і хочу зробити. Хочу повторити ось цей свій макіяж, який я робила для TikTok-у і для своїх макіяжних історій. Набираю ось такий пудровий варіант ціни. Просто під брови ось таким чином. До речі, я дуже галімо профарбувала брови. Сорі, коли зафіксую гелем, буде краще, я обіцяю. Також з цього боку. Шукала чистий пензлик, не знайшла. Набираю цей, це мій улюблений колір в цій палетці. Він такий нюд, красивий, не нав'язливий, не занадто пігментований. От він мені у складку, щоб зробити тінь, просто ідеальний. Так, далі я візьму ось цей темний колір, такий темний коричневий, буквально цяточку, тому що він дуже пігментований. І в самісінький кутик його наношу в зовнішній. От якщо вам цікаво, який макіяж я роблю кожного дня, от я б так і залишила свої очі, тобто трошки коричневого, трошки бежевого. Це все поєднано в таку композицію, типу просто скульпторинг очей. Але сьогодні не все так просто. Я беру, треба підточити. Беру звичайний чорний олівець і просто промальовую невеличку стрілочку. Також заходжу на міжвійний простір, щоб профарбувати міжвійний простір. Логічно. Невеличким тоненьким пензликом витягую стрілочку, але знову ж не сильно. В мене не має тут бути акценту на якусь стрілку прям. Це суто, щоб, знаєте, було візуально здавалося, що там більше вій. Повторюю з цього боку і вже витягую стрілочку пензликом. Девіз моїх макіяжів неоднаково і що? Тепер буду робити, власне, каял рожевий, гарнющий. Так мені подобається цей колір, він яскравий, такий от прям соковитий. Мені здається, він мені нагадує якийсь фрукт. І от прям не соромлячись, наношу його на слизову і трошки навіть на нижню повіку. Бачите, який він яскравий? Хана. Беру пензлик, такий щільно набитий, бочонок я його називаю. І
трошечки підтушовую. Бажано, щоб він був чистим. Головний критерій моїх макіяжів, вони не мають бути занадто складними, бо я не буду їх робити. Я дивлюся от в камеру зараз, в це віконце, в яке я зазвичай себе бачу, і бачу, наскільки в мене драматичніший зараз погляд, такий трошки крейзі. Я так і люблю. Я не знаю, як вам, але з цим я ще більш драматичною стала. Суть в тому, що вони класні, ці олівці. Можна зробити жовтий кутик, можна зробити блакитний лайнер. Тут вже на ваш смак. Ще хотіла показати те, чим я доволі таки часто користуюся насправді, хоча не очікувала, що буду. Це рідкі тіні від Ellen Pro. Вони сяючі, вони дуже класно розташовуються. Боже мій, господи, ця розсип блискіток. В мене рідко в підборках, взагалі будь-де є рідкі тіні, але ось ці мені прям запали в душу, я дійсно часто ними користуюся, ви на фотках, в сторіс можете в мене їх часто бачити. Це просто блискітки, вони бюджетні, вони незаконно бюджетні, вони дуже красиво підкреслюють погляд і класно переливаються. До речі, на Новий рік от прям клас, от прям те, що треба, навіть просто блискітки на все око, головне не в око, і вже буде дуже гарно. В мене вони в 103-му відтінку, якщо будете шукати такі самі, вони такі золотаві шампанські. Перед тим, як закінчити з сухими продуктами, я маю вам показати ось цих дві штуки для обличчя, котрими я також постійно активно користуюся. Мені здається, минулого року я показувала її, якщо ні, то сорі, якщо так, то я молодець. Це палетка KVD Beauty, найдешевша контуринг палетка в Sephora. Вона не те, щоб вона сильно дешева сама по собі, там щось 15-20 доларів, але найдешевша. І в ній ідеальний холодний відтінок контурінг, яким я періодично закріплюю контурінг, який я роблю Charlotte Tilbury. А також після відео, мені здається, косметичка за 500 гривень або за 600 гривень, я вже зараз не пам'ятаю точно, але якщо ви не бачили мої відео про косметички на певний бюджет, то обов'язково перейдіть, подивіться на моєму каналі, може підпишетеся, якщо вам сподобається. Дякую, до речі, за 200 тисяч підписників. Я мала почати з цього відео, але я вафля і забуваю про це. Всім дякую за те, що ви в мене є. Всіх обійняла. Так от, я робила огляд на цю палетку, і ось так вона мені запала, що я її постійно використовую. Майже завжди використовую ці два бронзові відтінки. Рум'яна не так часто, тому що в мене минула вже ера персикових рум'ян. Вони класно тушуються, вони не дуже пігментовані. Я не люблю занадто пігментовані бронзери, тому що я з ними не можу впоратися. Бронзер на шию теж бажано наносити, якщо ви наносите його вже на обличчя. Тому що потім обличчя помаранчеве, а шия біла. Це підозріло. Насправді мені здається, тут будуть пасувати ось ці персикові рум'яни, тому що в нас такий активний макіяж очей, і ніби трошечки, знаєте, самісіньку малість можна використовувати. До речі, хайлайтери з цієї палетки я взагалі не використовую, вони мені щось якось не сильно зайшли, плюс я вам зараз покажу, які в мене хайлайтери. I'm sorry. Забула показати рум'яна. Я просто поклала собі тут все, виклала, щоб не забути показати, і забула. Рум'яна мої улюблені цього року, це ось ці від Essence, 10-й відтінок, Befitting. Вони не дуже стійкі, чесно скажу, їх вистачає типу на годинки 3-4, потім я їх перестаю бачити на обличчі. Але якщо я вже наношу зверху, закріплюю рідкі рум'яна сухими, то це будуть вони, тому що мені просто дуже подобається відтінок. Він такий ніжний, натуральний, не занадто яскравий, але і при цьому не занадто темний. Плюс вони дуже бюджетні, тому я їм прощаю багато косяків, такі як пакування та стійкість. I'm sorry. Минулого року, я пам'ятаю, на початку весни щось таке, я робила відео про цей хайлайтер. Цей хайлайтер від Dior. Уф, як я його люблю. Він дуже красивий. Він... Ох, цей запах косметики Dior. Такий квітковий трошки. Так все, не відволікаємось. Він холодний, а в нього такий рожевий підтон. Стійкий, класно відображує хейтерів. Але, останні півроку все ж мій фаворит – це ось цей від Chanel. Це імпульсивна покупка в аеропорту. Це ти стоїш, чекаєш на літак, тобі сумно, нудно, тобі нема чого робити, ти вже попив кави, ти вже з'їв бутербродик, а ти стоїш, а на тебе дивиться ось це. І ти такий, а що, я не заслужила? А що? Я можу собі дозволити. І потім виходиш, ти заплатив 60 євро за пудру, і такий, ну, без їжі цього місяця. Дуже красивий продукт, справді. Серед всіх хайлайтерів, що в мене були, навіть беручи до уваги цей Dior, це найгарніший мій хайлайтер, хоча в нього окремі блискітки, я навіть його рідний спонжик використовую, пензлик, точніше. Хоча в нього окремі блискітки, він все одно виглядає розкішно, він як не наче трошки полірує шкіру, залишає після себе
себе таку красиву вуаль. Я, певно, для порівняння нанесу з цього боку Шанель, з цього боку Діор, щоб ви побачили їх різницю, тому що Діор, він такий більше на холодній стороні, і плюс в нього нема окремих блискіток. Тобто він прям вирівнює шкіру. Шанель, він такий більш ефектний. Кутику він, до речі, виглядає не так яскраво, як Діор. Зараз побачите. Я завжди наношу хайлайтер в куточок ока. Цього боку буде Діор. Ось щось я, знаєте, я не використовувала його, певно, декілька тижнів. Я вже навіть засумувала. Він більш яскравий, більш холодний. От прям зимовий варіант хайлайтеру. Куточок. Щось вони обидва якось галімо виглядають в куточку цього разу. Можливо, це через те, що в мене в куточку зараз матові тіні, і вони не дають зачепитися хайлайтеру за себе. Але можете бачити ефект від цих двох хайлайтерів. Знову ж, я раніше взагалі хайлайтерами не користувалася через те, що в мене жирна шкіра, вона і так в мене буде блистіти, не переживайте. Так, брови я фіксую або ось цим милом, хоча тут написано, що це віск, це тупо мило. I'm sorry, це і виглядає як мило, і відчувається як мило. Воно мені трошки, мені здається, пересушує брови, якщо часто ним користуватися, як будь-яке мило. Мій найулюбленіший продукт – це ось цей відроб. Це той випадок, коли після реклами ти дійсно починаєш користуватися цим продуктом. Це такий прозорий гель, я вичавлюю собі трошечки так на долоньку. І це той випадок, коли дійсно ти можеш вкласти брови от так, як тобі потрібно. Мені зручний ось цей аплікатор. Це така щіточка, яка дійсно вкладає, от бачите, як ламінування, при тому цей продукт, на відміну від мила, не пересушує мені брова. Я от скільки користуюся, саме з ним в мене брови почуваються нормально. Він в мене єдине, що доволі швидко закінчується, бо на мої брови неслухняні мені потрібно дійсно багато продукту. Це вже, певно, третій мій тюбік. Такий трошки ефект ламінування. Це теж наш український бренд, до речі. Приємно, що в мене так багато улюблених продуктів саме від наших брендів. Мене навіть питали, чи не хочеш ти зробити якусь свою косметичну лінійку, можливо, свій бренд косметики. Поки що, чесно, я не знаю, щоб я могла привнести на ринок б'юті. Але в мене є декілька ідей на майбутній рік з приводу того, щоб ми могли з вами такого цікавого зробити з косметикою. Ні, ну брови – це, звісно, сила. Я не знаю, бачите ви чи не бачите, але вони виглядають як після ламінування, на мій смак. Я перестала ламінувати брови, тому що вони в мене почали відвалюватися від цієї процедури. Прориву серед тушей для вій в мене також не сталося, на жаль. Просто хороші туші мені натраплялися. От, наприклад, ось ця від Кіко в календарі в адвенті мені натрапилася, вона мені подобається, хороша туш. Також мені подобається ось ця двостороння від Huda Beauty, хоча вона зараз трошечки підсохла, і вона мені залишає комочки на віях, тому вона мені прям сильно подобалася перші два тижні, а потім вона почала підсихати і стала занадто агресивною для мене. Сьогодні нафарбуюся ось цією від Кіко. Але знову ж, я не можу сказати, що якась туш там підкорила мене прям, як колись свого часу мені подобалася NYX On The Rise, мені здається, така рожева. От вона мені прям подобалася, але я чомусь не купувала її знову, не пам'ятаю чому. Я її два рази купила, а потім перестала. Дуже такий драматичний погляд з цією тушю, вона більше на об'єм, мені здається, але під цей макіяж мені такий ефект підходить. Так, ще один раз цим спреєм від Rare Beauty. Ну що я вам можу сказати, продуктів для губ в мене зібралося нормально так, але все ж не занадто багато. Тобто я дійсно дуже рідко змінюю своє комбо для губ, ми його сьогодні обов'язково зробимо. Моє класичне, але я розкажу про все, чим я можу зазвичай користуватися. По-перше, з очевидного, ви дуже часто можете бачити мене з червоними губами, і моє улюблене комбо для червоних губ – це ось це від пастель. Мені дуже подобається тут олівець, те, що він в дереві, дуже можна легко ним контролювати все. Також ця помада, яка йде якось так в комплекті, ну, типу, вони один для одного створені. До речі, олівець – це 208 відтінок, а помада... Блін, в мене, коротше, стерлося тут. Я гадки не маю, що за відтінок, сорі. Ну, червона, червона помада, що тут скажеш? Вони просто класно тримаються, трошки сушить губи, ця помада, трошечки, є таке. Але в цілому класне комбо, коли мені треба зробити червоні губи, частіше за все оце. Також в мене є один блиск для губ, ви не повірите. Я дуже рідко користуюся блисками для губ, тому що мені чомусь здається, що в мене і так великі губи, а коли я намазюнькую ще просто блиск для губ зверху, це виглядає просто, як я не знаю, що, як вареник, якийсь пельмень. Але коли на голі губи просто так наносиш ось цей блиск від Ріани,
О май гад, я навіть, бачите, не втрималася. Воно на відчуття як олія, дуже красиво блищить. При цьому, я не знаю, оцей відтінок, щось в ньому є. Це відтінок Рірі 08. Ще з кремових помад в мене є ось така від Huda Beauty у відтінку Ангел. Така трошки підходить мені сьогодні. Вона просто кремова, просто нюдова. І якщо я використовую якийсь темний олівець коричневий, я всередину наношу її, і вона красиво виглядає. Останні дні використовую ці олівці від Ламель. Я не можу сказати, що вони улюблені за рік, тому що я тільки почала знову користуватися ними. Але ось 410-408 відтінки, вони мені прям зайшли, і останнім часом рука до них іноді тягнеться. Але абсолютними фаворитами є, звісно, олівці від Seye Saye. Просто сорі. Оце. Олівці у відтінку нюд, какао і брауні. Я, на жаль, десь потеряла свій у відтінку какао. Я буду його перезамовляти. В них багато олівців. Тофі, от мені ще подобається відтінок. Він такий більш нюдовий, але через те, що він з помаранчевим підтоном, таким якимось персиковим, він мені не зовсім прям мечиться зі мною. В них є два рожевих, Pink Cream і Candy. Теж дуже красиві, але теж дуже рідко ними користуюся, тому що просто у мене купа рожевих помад. Олівці, які я замовляю вже вдруге, а нюд взагалі втретє. Нюд, брауні, боже, оцей нюд. Він, по-перше, в них був sold out певний час, тобто розпроданий. Я панікувала, я там вже, боже, треба замовляти, господи, аби появився. Настільки я люблю цей олівець, що я реально панікувала, що я не зможу його собі докупити. Зараз я його трошки підточу і покажу вам комбо на губах, яке я ношу 95% свого часу. От як вперше в мене з'явилися ці олівці, от я не змінюю собі оце ліп-комбо в мене, ну, щоб не збрехати, більше півроку точно. Спочатку на контур я наношу олівець нюд. Просто контур і не сильно стараюся. Що мені подобається, що тут можна, знаєте, не вимальовувати чіткий контур. Цей відтінок настільки класний, він сіро-рожево, такий як під мої губи. От бачите, як мої губи, тільки краще. Усюди, де мені не вистачає пігменту, а таких місць багато, тому що мені треба виводити філер з губ і переводити, тому що в мене є місця, де в мене провалилися губи трошки. З цим олівцем я трошки це коригую. От можете роздивитися цей відтінок на губах. Він абсолютно нюдовий. І зверху можна будь-яку помаду нанести, навіть темну. Навіть можна залишити просто ось так. Зверху бальзам для губ, щоб просто не сохли губи і вже супер. Коротше, я не знаю, я йому готова співати пісні кожного дня, і я вже мільйон разів про нього казала. Також вже багато років зі мною ось ця помада від Chanel Rouge 5 номер, просто червона помада, але її підтон такий рожево-синє. Я не розумію, як це правильно пояснити, але саме її підтон ідеальний для моїх губ. Хоча і самостійно, як самостійну червону помаду, я б її не використовувала. Вона для мене занадто сяюча. А ось так розташувати на центр губ і розтягнути ось так пальчиком. Ой, боже, яка краса, я не можу. Оце мені більше нічого в житті не треба. І оце не набридає мені. Мені зазвичай дуже все швидко набридає, але це комбо поки ні. От я от сказала, і от побачите, через два дні я скажу, блін, набридло. Оце я просто каркаю кожного разу так. Це, якщо що, не мій улюблений бальзам для губ, але цей натрапив мені в адвент-календарі, тож я ним просто зверху, ну, трошечки пройдуся, тому що в мене сохнуть губи взимку, навіть тріснула губа. Розпускаємо коси. От такий макіяж в нас вийшов. Я не скажу, що це мій повсякденний макіяж. Я його роблю рідко, але я використала всі продукти, якими я користуюся на постійній основі. Власне, я хотіла показати косметичку, якою я користувалася весь цей час. Продукти, які мене точно не розчарували, в яких я впевнена і дійсно можу рекомендувати. Тому що, як ви знаєте, в нас багато перших вражень, але так, щоб я показала продукти, якими постійно користуюся, це ми робимо не часто. І я вважаю, що іноді такі відео, хоча б раз на рік, про мою косметичку, вони доречні. Тому, якщо вам сподобалося це відео, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, підпишетеся на мій канал. Це дуже допомагає просуванню мого контенту. Ми зі Споті дуже вдячні вам за перегляд і сподіваємося, ви в безпеці. До Споті, дитино, буде. Дякую вам за перегляд і па-па!